У Китаї авто наїхало на школярів початкової школи. 6 дітей загинули, ще 18 постраждали. Поліція вже повідомила, водій не був на підпитку чи під дією наркотиків. То як сталася ця трагедія, не лише далі в сюжеті. На кадрах, які зафіксувала камера зовнішнього спостереження, школярі, які майже перейшли дорогу. Раптом у них на шаленій швидкості в'їжджає авто. Ті, хто потрапив під машину, розлітаються. Поліція вже затримала водія. Нині вони з'ясовують обставини наїзду на дітей. Медбрат душогуб з Німеччини Нільс Хегель зізнався, що вбив 100 пацієнтів. Сам медбрат-вбивця каже, розкаюється, б'є на те, що тоді нічого не відчував, а про певні злочини й не пам'ятає. А ось обвинувачення певне. Чоловік під час роботи у 2 лікарнях вбив щонайменше 200 осіб. Слідчі вважають, Хегель йшов на злочини через нудьгу та марнославство, бо ж вводив хворим смертельні дози ліків, але залишав можливість повернути їх до життя. Хегель вже засуджений на довічно, утім після того, як виникли підозри, що жертв набагато більше, слухання його справи поновили. До 86 зросла кількість жертв від лісових пожеж в Каліфорнії. Тим часом у ЗМІ заговорили, що влада штату провалила сповіщення жителів про пожежу. Про руйнівну стихію люди дізнавалися від родичів та знайомих, а тих, до кого дозвонились диспетчери екстрених служб, були одиниці. Шериф округу Б'ют взагалі скористався системою телефонного оповіщення «Червоний код». Але проблема в тому, що він працює лише у тому випадку, якщо людина на нього підписалася. А таких було небагато. А ось розіслати СМС шериф відмовився. Мотивував це тим, що виникне паніка. Одразу 2 водяні смерчі з інтервалом у 40 хвилин. Стихія вдарила по курортному турецькому місту Мармаріс. Лише дивом обійшлося без жертв і потерпілих. Однак обидва смерчі, що вирували буквально по кілька хвилин, встигли наробити чимало збитків. У порту потужні пориви вітру перевертали фешенебельні яхти, неначе іграшкові. Окрім того, потрощили ще й кілька автомобілів. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.